Ria Drive Tour проходить в Україні вже шостий рік поспіль. Як за цей час журналісти лише не називали цю подію? І фестивалем, і святом тест-драйвів, і навіть національними автомобільними гуляннями. Називати дійство можна будь-як, проте за час, що минув із проведення першого драйв-туру у 2009 році, стало очевидним – подію створюють для людей, які люблять автомобілі Kia. І для цього не обов'язково мати у кишені ключі від однієї з моделей. Принаймні, поки що. Традиційно офіційний дистриб'ютор автомобілів Kia в Україні – компанія Falcon Auto – проводить свято у найбільших українських містах, центральних площах або у культових місцях. У рік проведення футбольного чемпіонату Євро-2012 Kia Drive Tour проїхав містами-учасниками Мундіалю і спричинив справжній автомобільно-футбольний фурор. Воно й не дивно, адже корпорація Kia Motors була офіційним партнером спортивної події. Також у містах, куди завітала команда драйв-туру, гості могли не лише познайомитися із лінійкою південно-корейських автомобілів, а й зустрітися із талісманами Євро-2012 та зіграти у футбол із зірками українського шоу-бізнесу. Цього року із об'єктивних причин географію драйв-туру довелося відкоригувати. Проте сама подія від цього аж ніяк не стала менш привабливою для поціновувачів Kia. Фестиваль стартував у мальовничому Львові – місті, де історія декількох епох гармонійно поєднана із сучасним шаленим ритмом життя. Місті, яке зустріло команду Kia справжнім бабиним літом. І нарешті місті, де є два дилерських центри бренду Kia. Kia Drive Tour вперше відбувається саме на дилерських підприємствах. Тому що раніше ми проводили Kia Drive Tour на площах міста, в парках міста. Це було величезне свято, велике, масштабне. А цього року, з огляду на всякі події, і політичні, і економічні, вирішили провести на дилерському підприємстві. Власне, Kia Drive Tour починає стартувати зі Львова. І ми цьому надзвичайно раді, тому що ми любимо своє місто, і Kia любить теж Львів. І власники автомобілів Kia, львів'яни, полюбили цей бренд. І ми маємо перше місце в Україні по долі ринку автомобілів Kia. Про те, що бренд Kia вже давно припав львів'янам до душі, свідчить і присутність автомобілів марки на старовинних вуличках у різних районах міста, і кількість гостей на цьогорічному драйв-турі, і категорія, якій ми звикли довіряти найбільше – це статистика продажів. Дилерське підприємство працює з Kia вже тривалий час, більше декількох років. У нас є унікальна можливість, у нас є два дилери у Львові, обидва дилерські підприємства знаходяться в різних кінцях міста. Сьогодні ми проводимо Kia Drive Tour на підприємстві «Галичина Авто», а завтра буде проходити Drive Tour на підприємстві «Радар Сервіс». Тобто ті наші друзі Kia і власники Kia, котрі не змогли сьогодні бути присутніми на драйв-турі на Галичині Авто, зможуть це завтра зробити на підприємстві «Радар Сервіс». Так само підприємство є офіційним дилером Kia у Львівській області. Найбільше у Львові цікавляться автомобілем Sorento. Якраз ми стоїмо біля Sportage, але найбільш автомобіль, який найбільше продається, це Sportage. Цікавляться Sorento, всі чекають новий Sorento, всі знають, що відбулося на автошоу у Франції, всі цим дуже зацікавлені, але найбільш автомобілі, що продаються, це Sportage. Дуже популярним у Львові є автомобіль Seat і Soul. Soul такий сучасний, цікавий і особливо його полюбляє молодь. На гостей чекали різноманітні розваги, які перетворили Kia Drive Tour на справжнє родинне свято. І поки увага маленьких автомобілістів була прикута до величезних хом'яків, дорослі вишукувались у чергу на тест-драйв. А тут було де розгулятись, адже Falcon Auto надали для випробування практично всю модельну лінійку бренду. Ті, кому до вподоби великі автомобілі для всієї родини, в першу чергу надавали перевагу кросоверам Sorento і Sportage FL. Шанувальники компактніших машин обирали Rio, Cerato та Seat.
А ті, для кого стиль важливіший за все інше, змагалися за право першими проїхати за кермом нового Kia Soul. Я всегда люблю, когда дают вот так вот тачки погонять, когда она не твоя, ты можешь нажать и тапочку в пол, и по тормозам резко дать, это всегда весело и интересно. Вот, поэтому такие мероприятия я люблю. Вот, и это тоже прекрасно, я вот пока только успел три тачки протестить. Первая была Rio, потом Sorento Kia, и вот, пожалуй, самый такой в моем стильке новый Soul. Такой молодежный, видно, что он сюда можно девчонок загрузить назад и как бы компанией ворваться там в ночную жизнь или, не знаю, на природу можно выехать. Из всего ряда вот для меня только Seat и вот Soul по духу, так сказать, подходит. Есть легкая ассоциация, наверное, такого лондонского кэба, ну вот, всякие вот такие вот штуки мне очень нравятся. Он чувствуется сбитый такой и компактний, в то же время, мені кажется, він очень вмістительний. Нове покоління неординарного міксу кросовера і хетчбека під назвою Soul побудовано на спільній із моделями Cerato та Seat платформі. Встановлюючи додаткове обладнання на автомобіль, інженери були надзвичайно щедрими. У списку опцій значиться підігрів керма, вентиляція та підігрів крісел, електрорегулювання, бардачок із охолодженням, система паркування та високоякісна аудіосистема Infiniti із сабвуфером. Справжня молодіжна фішка моделі – це звукові динаміки, встановлені у дверях. Вони пульсують різними кольорами у такт музичній композиції. Рівень комфорту одразу для декількох пасажирів неодноразово перевірено хом'яками. Проте, якщо ви знаєте, що таке тривалі автомобільні подорожі із родиною або компанією друзів, то незайвим буде згадати, що об'єм багажного відділення нового Soul – 354 літри. Якщо спинки крісел другого ряду опустити, то під самий дах можна вмістити близько 1400 літрів поклажі. Для вітчизняного ринку автомобіль доступний із двома варіантами мотора – об'ємом 1,6 літра, дизельним та бензиновим. Працюють вони у парі із шестиступеневою механікою або автоматом. Завершився Kia Drive Tour у автосалоні «Галичина Авто» найочікуванішим для гостей розіграшем призів. Щасливчики отримали сертифікат на 1000 гривень на сервісне обслуговування автомобіля Kia, сертифікат на 4000 гривень на купівлю зимових шин і головний подарунок – знижку на будь-яку нову модель Kia. Головний партнер події – компанія Total – подарувала учасникам тест-драйву моторну оливу. Також було розіграно призи від партнера Kia Drive Tour 2014 українського лізингового фонду. Наступного дня Kia Drive Tour перемістився до автосалону «Радар Сервіс», що знаходиться на околиці Львова. Гості приїздили цілими компаніями – із друзями, колегами і родинами. Для кожного з них ранок почався із запашної кави і реєстрації для участі у тест-драйві. А попереду чекав цікавий та насичений сюрпризами день. Цього дня найбільш жаданим для випробування на тест-драйві виявився флагман лінійки кросоверів Kia – модель під назвою Sorento. Практично одночасно зі стартом Kia Drive Tour в Україні на паризькому мотор-шоу було презентовано його нове покоління. Але це аж ніяк не вплинуло на популярність версії, яка зараз доступна для купівлі на вітчизняному ринку. Під капотом автомобіля, представленого на тест-драйві у Львові, встановлено дизельний мотор об'ємом 2,2 літри на 197 сил. Працює він разом із шестиступеневим автоматом. Витрата пального, залежно від персонального стилю кермування, коливається у межах 9-10 літрів на 100 кілометрів пробігу. Автомобіль ніби створений для далеких подорожей, наприклад, на гірськолижний курорт.
Об'єм багажного відділення – 1047 літрів. Ця цифра зростає удвічі, якщо опустити спинки крісел другого ряду. Варто також згадати, що рядів сидінь тут не два, а три, тож за бажання Sorento легко трансформується у семимісний родинний мінівен. Незайвими у подорожах стануть система навігації та можливість прослуховувати музику із будь-яких носіїв. Із мальовничого міста Лева, яке потішило своїх гостей по-літньому теплим і сонячним вікендом, дружня команда Kia Drive Tour відправилась до осінньої столиці. Київський етап події стартував у автоцентрі на Харківському шосе. Проте навіть перші морозні дні не вплинули на бажання киян стати учасниками традиційного автомобільного фестивалю Kia. Тим паче, що тестовий парк у столиці поповнився моделями Kia Carens та Optima. Свою автомобільну зацікавленість демонстрували не лише дорослі. Найменші гості приємно здивували присутніх знаннями не лише загальної інформації про машини, а й про історію бренду Kia. Мы рады, что сегодня на Kia Drive Tour пришло очень много людей. Практически каждый клиент хочет провести тест-драйв на нескольких автомобилях, а у нас на тест-драйве представлена почти вся линейка моделей Kia. Наше мероприятие можно считать семейным, и наша программа интересна всем и даже детям. Напевно, по-справжньому зимна погода вплинула на підсвідомий вибір автомобілів для тест-драйву. В першу чергу гості надавали перевагу кросоверам. Фейслифтинговий варіант популярного Kia Sportage був запропонований із дволітровим бензиновим мотором на 197 кінських сил, шестиступеневим автоматом і системою повного приводу. Окрім різноманітних розваг, тест-драйву та розіграшу призів, на гостей драйв-туру чекав пізнавальний та корисний майстер-клас. Кваліфіковані інструктори провели лекцію на тему безпечного та економічного управління автомобілем, а потім продемонстрували всі професійні хитрощі на практиці. За традицією, наприкінці дня серед всіх учасників тест-драйву було розіграно призи. Наступного дня Kia Drive Tour перемістився до знакового автоцентру на Борщагівці. Саме цей автосалон минулого року отримав звання платинового дилера від корпорації Kia Motors. Перший автоцентр на Борщаговці як платиновий дилер приймає у себе мероприятие Kia Drive Tour. Сьогодні всі бажаючі можуть не тільки посидіти в приглянувшихся автомобілях, але також і проїхати за рулем самих ярких моделей лінійки Kia. Більше того, наші гості можуть отримати майстер-клас по безпечному економічному вождению від опитних українських інструкторів. Ми розробили ексклюзивне сервісне предложення. І в кінці мероприятия буде фінальний розіграш призів, таких як скидка на автомобіль Kia, комплект зимней резины и другие интересные подарки. Теплі і позитивні відгуки від учасників тест-драйву отримав компактний седан Kia Cerato. На тест-драйві модель була доступна у топовій комплектації із бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра і автоматичною трансмісією. У свою чергу не залишився осторонь і харизматичний хетчбек Сід, який неодноразово отримував дизайнерські нагороди і ставав лідером продажів у своєму сегменті. У рамках Kia Drive Tour гості могли протестувати його варіант із бензиновим мотором на 130 кінських сил та найширшим списком додаткових опцій.
Фінальний акорд Kia Drive Tour відлунав у найбільшому автосалоні бренду – автоцентрі на Столичному. Більше сотні гостей, численні телекамери, представники Kia-клубів і, звісно, фірмові хом'яки. Організатори події вирішили потішити присутніх і оформили свято у південно-корейському стилі. Окрім, власне, автомобілів, створених у цій країні, на учасників драйв-туру чекали і кулінарні сюрпризи. Професійний кухар вправно розділив на шматочки 60-кілограмового тунця, а його помічники швидко приготували суші. Сьогодні Kia Drive Tour добігає свого кінця. Це шостий Kia Drive Tour, який проводить щорічна компанія Falcon Auto. І цього року він був проведений в двох містах – це Київ та Львів – протягом трьох вікендів. І за цей час було реалізовано та проведено понад 1000 тест-драйвів. Найбільший попит мали такі автомобілі, як Kia Sorento, Kia Sportage, Kia Optima та Kia Soul. Більше того, в рамках Kia Drive Tour 2014 дилери надавали свої спеціальні сервісні пропозиції по Kia, а також проводили низку спеціальних розіграшів, в рамках яких усі охочі могли виграти сертифікат на знижку при купівлі шин, сертифікат на знижку при купівлі автомобіля і сертифікат на знижку для проходження технічного обслуговування. Окрім вже згаданих раніше моделей, гості мали можливість протестувати компакт Van Currents. Автомобіль із пристрастю до активного способу життя. Модель оснащено дизельним двигуном об'ємом 1,7 літра та шестиступеневою автоматичною трансмісією. У списку додаткових опцій зазначено підігрів керма, панорамний дах, світлодіодну оптику, клімат-контроль, систему Park Assist та інші. Заїхали на СТО і узнали, що тут сьогодні відбувається мероприятие. Ну, можно сказать, что случайно попали. Покатался на Рио, покатался на Соренто, покатался на Спортэдж. Больше всего мне понравилось Соренто. Понравился комфорт, объем, то есть двигатель мощный. Ну, можно сказать, что нужно для мужчины. Это вот именно эта машина, которая более-менее подойдет. Ну, в принципе, все машины хорошие. Это очень хорошее дело. И такие мероприятия надо проводить не только в Kia и везде, во всех моделях, потому что это предоставляется возможность прощупать и пронюхать, что есть такое вообще, какая машина есть на самом деле. На самом деле, вот я сегодняшним днем, я, вот, допустим, внешне я смотрю, какой автомобиль, мне он не особо нравится. Я прокатился, я понял, что это хорошая машина. То есть нужно пробовать, нужно ездить. Не обійшли увагою гості цьогорічного драйв-туру і більш компактні моделі. Бестселер модельного ряду Kia, автомобіль із теплою назвою Rio, був представлений із бензиновим мотором об'ємом 1,4 літра та автоматичною коробкою перемикання передач. Виявляється, модель має власний клуб, серед членів якого вже декілька десятків власників Ріо, які певні, що саме ця модель якнайкраще відповідає ідеальному співвідношенню ціна-якість. Як тільки я приобрел автомобіль, мені одразу прийшло в голову створити клуб. Тому як би я іскав по інтернету, ні одного клубу Kia Rio я не знайшов. Ну от 11 декабря я створив клуб, скоро нам рік. И на данный момент мы достигли очень многого. У нас есть свои партнеры, это оптика, это пленки, это свое СТО. Для тех людей, которые не желают ездить на, ну или дорого ездить на, к официалам. Наши все клубчане, они все очень довольны данной маркой. К нам с каждым днем добавляются участники, приезжают к нам на встречи. У нас, кстати, встречи каждую пятницу. Выбирал очень долго. Выбор был между Hyundai Accent, Volkswagen Polo и Kia Rio. Выбрал Kia Rio из-за, наверное, скорее всего, из-за дизайна, из-за качества, которое мне советовали. Ну, то есть сказали, Kia – это Kia. Ну, то есть возьмешь Kia – не пожалеешь. Справжньою зіркою не лише модельного ряду бренду, а й цьогорічного Kia Drive Tour став бізнес-седан Optima. У 2013 році він завоював титул автомобіля року в Україні, обійшовши у щорічному конкурсі іменитих конкурентів. На тест-драйві був представлений вже оновлений варіант моделі. У рестайлінговій версії Optima інженери плідно попрацювали над рівнем комфорту, дизайнери освіжили зовнішність, а техніки додали декілька опцій, що відповідають за безпеку. В Україні автомобіль доступний із трьома варіантами мотора – дизельним на 1,7 літра та бензиновими на 2 або 2,4 літра.
Вже у базовій комплектації автомобіль пропонує ряд преміальних опцій. На всіх інших я вже їздив, я не перший раз посещаю вот эти мероприятия, которые организовывает Falcon Auto. При этом я все-таки активный участник Kia клуба Украина. Поэтому все модели мне знакомы. Но решил вот заполнить это упущение и все-таки поездить на Optima. Это стремление на данный момент пополнить информацию, потому что из модельного ряда Kia я в будущем хотел бы, например, иметь автомобиль такой, как Kia Sorento. Сейчас вот вышла новый автомобиль, презентовали в Париже его. Но до Украины он еще не доехал. Но мне нравится и нынешнее поколение, хочется уже, соответственно, посмотреть следующее. И если следующее поколение меня полностью устроит, то, скорее всего, у меня будет следующий автомобиль Sorento. Когда я к нему пришел, к этому бренду, меня устраивала цена-качество. И мне нравились материалы, из которых сделан автомобиль, особенно внутри. Потому что большую часть времени находишься за рулем, а не вокруг автомобиля. Поэтому очень важно, из чего он сделан, как он сделан, что он приятный на ощупь, что он радует глаз. Вот что мне больше всего нравилось. Сейчас, когда вот действительно пришел новый дизайнер Петер, то автомобили достаточно намного интереснее стали снаружи. Но они действительно красивые. Как говорят, если ты отходишь от своего автомобиля и к нему не повернулся, то это не твой автомобиль. А на эти автомобили, когда от них отходишь, поворачивайся. Они все-таки красивые. Только попробовал Kia Ceed. Замечательная машинка, информативность педали супер. Хотя до этого у меня тоже был и сейчас катаюсь, в принципе, на Ceed, но предыдущей модели. Но разница небо и земля. Следующая машина планирую смотреть тоже так же в сторону Kia, однозначно. Заразило, честное слово. Ну и дизайн супер, внутри все отлично, шумозащита, все прекрасно. Сейчас будем пробовать. Попробуем и Optima, и Sportage, посмотрим, как оно. Для развития марки в нашей стране это очень важно, потому что люди делают выводы на основе своих ощущений. Таким був цьогорічний автомобільний фестиваль Kia. У новому форматі яскравий, веселий і не без участі шалених хом'яків. Kia Drive Tour неодмінно збере разом шанувальників південно-корейського бренду разом і наступного року. Проте як і де це відбуватиметься, поки потримаємо у секреті.